На зв'язку з нами Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаю я вас. Розкажіть, будь ласка, що вибухало в Мелітополі цієї ночі? Сьогодні дійсно о 2-й годині ночі все місто, тимчасово окуповане Мелітополь, прокинулося від вибухів. Вибухів було всього 4, і сила вибухова була настільки потужна, що просто відкривалися вікна у наближених до вибухів районах міста. Вибухи відбулися на нашому захопленому аеродромі військово-транспортній транспортній базі військової авіації. І за інформацією місцевих мешканців, останні 4 дні там досить активно працювали гвинтокрили ворога, то щось вони звозили. І все те, що вони звезли сьогодні вночі, скоріш за все, стало непридатним. Також одразу після вибухів в бік нашого аеродрому почали швидко їхати карети швидкої допомоги, тож рятувати ворогів, а скоріш за все, рятувати там вже нема кого. Тож ми бачимо тенденцію, що останні 2 тижні загострила ситуацію ворога на тимчасово окупованій Мелітопольщині, страждають їхні угруповання, страждають їхні склади, страждають їх військова техніка, і все це точно псує їм плани. З іншого боку, все погано і у колаборантів. І ми бачимо, що з одного боку частина колаборантів, або по частинам колаборанти знаходяться сьогодні в нашій лікарні, але точно вони більше не зможуть працювати на ворога. А також серед них самих наростає паніка. А дайте я уточню. Ви говорите про Зубарєва, чиє авто, колаборанта Зубарєва, чиє авто підірвали на початку тижня, то він зараз у лікарні? Так. Ви сказали по частинах, то що з ним? Так. Так, Зубарєв наразі по частинах знаходиться у лікарні, в нього ампутовані декілька кінцівок, тож точно ця людина більше не зможе працювати проти нашої держави і працювати, що найголовніше, на ворога. А скільки ще колаборантів лишається? Ну, на жаль, колаборантів лишається ще велика кількість, які страждають, будуть страждати від нашої держави і відповідати за законом перед нашою державою. Але знаковим є те, що паніка серед колаборантів наростає. І, як приклад, ворог починає зачищати колаборантів та зрадників. Наприклад, в Якимівці, селищі Якимівка, замінено Зубарєва одразу через 3 години після випадку, як вибухнула його автівка, через 3 години приставили нового гауляйтера. І він приїхав з континентальної Росії. Селище Приазовське також представили вже нового гауляйтера, вигнали того зрадника, який погодився співпрацювати з ворогом, і представили також нового відставного офіцера з Росії. В селищі Кирилівка буквально вчора також Катерину Уманець, одіозну гауляйтершу, відправили на відпочинок, не дивлячись на те, що вона стала керівницею партії ЛДПР на території окупованої Запорізької області, її також відправили на відпочинок і представили нового гауляйтера. То що відбувається? Теж з Росії. Відбувається зачистка. Представили нового гауляйтера, так, і відбувається те, що проходить зачистка зрадників, тому що вони не потрібні нікому. І як інтересний факт, то керівник бердянської окупаційної влади видав наказ, щоб до 10-го числа йому здали всі списки на евакуацію зрадників, хто, коли, в яку чергу хоче евакуюватися. Куди евакуюватися? Це вони наразі не уточняють, точніше інакше. Вони дають 2 пункти на можливу евакуацію або до тимчасово окупованого Криму, або до континентальної Росії. Тож готують вони ці списки вже. Пане Іване, а чому з Росії надсилають людей керувати тимчасово охопленими населеними пунктами нашими? А що, вже місцевих не лишилося? Чи це якась інша історія там? Ми розуміємо, що колаборація на території Мелітопольщини, вона наднизька. На прикладі нашої команди жоден заступник мера, жоден керівник департаменту не погодився співпрацювати з ворогом. Така ж сама ситуація, тож сьогодні погодили співпрацювати з ворогом лише невдахи, які нічого не досягли в нашій державі України, тож вони погодились. І сьогодні ворог, агресор, розуміє, що вони їх вже використали, вони їм не потрібні, і цих зрадників просто викидають і точно не будуть випускати під час евакуації. А саме ці зрадники будуть відповідати по закону перед нашою державою. Ми ж маємо вже десятки вручених заочно підозр. Ми маємо вже десятки винесених вироків суду про ув'язнення від 6 до 15 років. Тож всі вони будуть сидіти у в'язниці, це точно. Дякую вам, пане Іване. Спасибі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був гостем цієї частини ефіру. З ним